Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову зустрілися з нашою подругою Кристиною, яка нам сьогодні розповість про одну дуже важливу деталь. Кристина, вітаю тебе! Привіт. Радий бачити. Є дуже серйозне питання. Питання стосується грошей. Я от не можу зрозуміти. Я беру, наприклад, іпотеку. Куди банк переводить кошти? На рахунок. Мені, якби, на мій рахунок, той, що я маю зараз в Чехії, чи треба щось відкривати, якийсь особливий рахунок, чи вже напряму продаваючому лицю, так сказати, продавцю. Поясни, будь ласка, це питання, тому що дуже, до речі, цікаве і актуальне питання на сьогодні, так як, наприклад, банк надішле гроші туди, куди ти вкажеш в договорі купівлі-продажу. Якщо ти вказав, наприклад, на рахунок продавцю, він відповідно перейшле на рахунок продавцю. Якщо ти вкажеш на рахунок, наприклад, адвокатної усхови, є різні типи усхов. Тобто адвокатна усхова є, банківська усхова або істотний учет, іншими словами, і є реалітні усхова. Для чого ті усхови взагалі існують? Відколи ти підписуєш договір купівлі-продажу, з того дня ти не виходиш від адвоката, як власник квартири, так як в Україні, воно ще все триває в середньому 30 днів, ніж перешлються гроші, ніж зміниться право власності. І от, власне, ти в той день договір купівлі-продажу відправляєш гроші, у цих вже, наприклад, 2, 3, 5 мільйонів, кудись на якийсь рахунок. І аби не надіслати їх на рахунок продавцю, і 30 днів переживати, що з твоїми грошима, де вони є, там пропав, чи, чи він вже, наприклад, відпочиває десь на Кіпрі, де немає Інтерполу. Тому дуже важливо знати, що відбувається з твоїми грошима, і мати їх десь вкладеними і застрахованими. Тому я рекомендую завжди своїм клієнтам використовувати адвокатні усхову. Що собою являє адвокатні усхова? Це номер рахунку, який, наприклад, відкриває спеціально адвокат для спеціального, називається, обходу, тобто для переведення грошей для конкретної нерухомості. Тобто кожна нерухомість має свій номер рахунку. Воно відбувається, не може таке, що, наприклад, я адвокат, в мене є одні клієнти, я відкрила їм один номер рахунку, і другі клієнти на той самий номер рахунку скидують ті свої гроші. Немає такого. Кожен бізнес, той, що відбувається, купівля-продажу, має свій номер рахунку. Він є застрахований приблизно на 200 тисяч євро завжди. Тобто, якщо адвокат, наприклад, вмре, всі ми люди. Такий випадок може бути. Наприклад, цей номер рахунку, він не підпорядковується процесу спадкоємців. Тобто спадкоємці адвоката не приймуть ті гроші в якості спадку. Ці гроші є застраховані. Якщо банк, наприклад, банкрутує, так як було то недавно з Сбербанком, наприклад, теж ж вирішувались в той момент там якісь іпотеки. І тут, наприклад, в понеділок сказали, все, Сбербанки більше не існує, але гроші на тому рахунку лежать. Вони застраховані, вони виплатилися всім клієнтам, питань нема. Робиться то тільки для того, щоб не було такої ситуації, що дійсно переслалися гроші власнику, а власник смахався. І на протязі 30 років... І квартиру не передав. Не то, що квартиру не передав. То, що він тобі передав ключі, ще з тебе власником квартири не робив. Тому що, наприклад, він може на протязі тих 30 днів, йому на рахунок впаде екзекуція, і це є арешт всього рухомого і нерухомого майна. І поки воно не вирішиться, воно судами може вирішуватися, я не знаю, 2, 3, 5 років, ти не власник квартири, тому що квартира під арештом. Але мусиш платити іпотеку. Банк свою справу зробив. Ти хотів іпотеку? Банк тобі дав іпотеку. Ти хотів надіслати то на такий номер рахунку? Банк надіслав. Зі сторони банку проблем не було. Отже, друзі, це дуже важлива інформація для тих людей, хто планує брати іпотеку. Можливо, не саме у Кристини там брати, як фінансового операція, але давайте на це позор, як кажуть чехи, щоб
ви не втратили ці свої мільйони. Це дуже важливо. В мене ще була така ситуація, коли маклер настирливо рекомендує не використовувати рахунок адвокатної услуги. Ситуація була така, що я дзвоню до маклерши, все нормально, ми домовились, зарезервували квартиру з клієнтами і кажу, будь ласка, надішліть мені зразок договору купівлі-продажу і адвокатної услуги. На що вона мені відповідає? Ми адвокатну схову робити не будемо. В смислі не будемо. А вона, ну, ви розумієте, я тим продавцям довіряю. Ну, це дуже, дуже дивна реакція маклерки, тому що всі маклери, які професійні, хоча б з краю, та вони ніхто в житті такого не скаже. Як людина може ручитися за якісь мільйони, та, які їй не належать? Вона нічого потім їх не зробить. Вона з тої людини її потім не виб'є. Ну, тому я не довіряю сама собі і не довіряю її продавцям. Та. Ми, звісно, горко тяжко вибили з нею ту адвокатні услугу. Але якщо би вам маклер не хотів зробити адвокатні услугу, зробіть собі у банку істотний учет. Воно буде коштувати в середньому до 5000 корон. Але, як на мене, краще заплатити 5000 корон, ніж переживати, що відбувається з вашими 5, 6, 4, 2 мільйонами. Немає різниці, і скільки мільйонів, навіть одна коруна, ніхто вам її не подарував. Це по-перше. А по-друге є то, що маклерка може вам, чи маклерка може тупити на то, що от, давайте не використовуємо рахунок адвоката, але ми вам швидше на місяць передамо ключі. Угу. Повірте, що ті ключі з вас власниками не роблять, і потім тих 3 мільйони ви не виб'єте з нікого. Тому не ведіться на то, що вам передадуть швидше ключі. Якщо вам ключі передадуть швидше, без умов, що ви мусите віддати всі гроші наперед, а вони будуть лежати в адвоката в усхові, окей, це нормально. Але якщо давайте ви нам виплатите гроші, а ми вам тоді передамо ключі, воно з вас власниками ще не робить. Перше чекаємо документів, коли ми власники, тоді переводимо гроші. Все. Інакшого просто не існує. Супер. Крістіна, тобі дуже велике дякую за ці пояснення, тому що це дуже важлива інформація, особливо для нас, іноземців, які тут вперше пробують це все брати і можуть наткнутися на такі не дуже хороші маніпуляції, як вже ви побачили, які є. Тож, що, дякую тобі ще раз велике. Друзі, вам за цю інформацію поставити лайки обов'язково. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. Якщо потрібні контакти Кристини, будь ласка, звертайтеся, надамо контакти, вона вас проконсультує з приводу іпотеки. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім пока. Пока-пока.